Парі матч. Заряджений перемагати. Шукає варіанти продовження. Це поєдинок групи Б. Відбор Девелопер Стадіркон мають по одній перемозі. Ну і зараз така, скажімо так, битва лідерів. Голодніков удар. Але ні, Зражевський може бити. Середа. І хто перший на м'ячі? Удар по воротах. Та Кирічок, є удар по воротах. З сейв голкіпера може бути добивання. Сперехоплюють Зражевський. Контрвипад від Зражевського. Зражевський. Ковтун парирує. І все ж таки кутовий буде у цьому епізоді. Який Гриценко. Є далі передача, ще один пас. Цікавий момент, 1-0, Терікон забиває Євген Гриценко. Забиває цей гол з гольової передачі Владислава Лещука. Рахунок стоїть 1-0 на користь Терікон на 10-й хвилині. Шульга, є удар по воротах, рикошет. Шульга, м'ячем передача. І момент може бути 1-1, стоїть рахунок, і забиває Девелопекс. Відігриваються вони. І забиває Богдан Коршунов. І гольова передача з Михайла Біля. Може швидко розігнати Середа. Моментально розганяється, є Пузик на фланзі. Середа на Пузика, передача Пузик. Можна забивати, є удар по воротах. Ні, сейв. Абсолютно рівна гра. Заїхав на Середу, Середа на Пузика. Пузик може пробивати. Є удар зліву, від одного номера, і 2-1, що за м'яч залітає Терікону. І Олександр Пузик забиває, як то кажуть, раз в рік, то і злівою залітає, але тут, ну... Є передача Заїка. Є передача, ще не можна забивати, і 3-1 стає рахунок на користь Терікону. Дмитро Заїка, гольова передача, забиває Євген Гриценко. Зараз Євген Шульга перехоплює 2-1, вихід, передача, можна забивати, ні, Костан парирує, добивання буде чи ні, немає, добиво. Терікону, Гриценко, є передача, Кирічок, Кирічок, він може забити, зараз тут. Свої команди, передача Заїка, який пас, Личук може пробити, є удар по воротах, і шанс. Передача на Середу, прошу вибачення, Заїка, знову Середа, Середа на Заїку, передача! Завдати удар по воротах, ні, немає удару, пас на Гриценко, Гриценко зліве буде бити, є удар, сейв Кириченка. Пес не буде Велопокс, і Велопокс м'яч перехоплює, знову Голодніков, удар зліво і гол! Стоє рахунок 3-2, на користь колективу Велопокс, Олександр Голодніков нарешті знаходить свій момент, на 31-й хвилині забиває і скорочує відставання до одного забитого м'яча. Розпочинає атаку, є далі передача на Коршунова. Коршунов, він сам може пройти, є удар по воротах, і Ковтун парирує. Цей удар ще всім гравці колективу Девелопекс розказали. Пуску, і фол, і фол, шостий фол від Олександр Пузик. Шестий. Удар по воротах, і не забиває Шульга! Парі матч. Заряджений перемагати.